Мої вітання всім любителям швидкості та драйву. Як завжди, в цей час з вами передача «Автомоторевю» та я її ведучий Сергій Головня. 21 квітня у Рівному стартував новий спідвейний сезон. Гонкою відкриття стала кваліфікація командного чемпіонату світу серед юніорів. Запекла боротьба на доріжці, яка тривала з першого до останнього заїзду, закінчилася несподіванкою. Свідками напруженої гонки була і наша знімальна група. «21 квітня 2012 року. Кваліфікація командного чемпіонату світу серед юніорів. Чи зможе збірна України бронзовий призер минулорічного чемпіонату пробитися у наступне коло змагань? Про це ми дізнаємося вже за декілька хвилин. Українців відносили до фаворитів ще задовго до початку змагань. Навіть коли ще не були відомі склади інших збірних. Конкуренцію нашим гонщикам могли скласти лише гонщики збірної Чехії. Словени ж та американці повинні були стати в цій гонці лише статистами. Особливо враховуючи той факт, що лідер збірної США Рікі Велс травмувався незадовго до відбірки і до Рівного не прибув. У п'ятницю напередодні змагань пройшло офіційне тренування спортсменів. Українці виглядали впевнено та були налаштовані на перемогу. А у основних суперників чехів вирізнявся лише син відомого колишнього чеського гонщика Вацлава Мілліка. Також Вацлав Мілік. Переживання організаторів змагань щодо примхливої весняної погоди, яка могла б завадити провести гонку, не справдилися. На небі сяяло сонечко. Перед представленням гонщиків відбулося поздоровлення із 80-річчям Івана Хорвата, гонщика, який взяв участь у перших змаганнях на Рівненському мототреці. А спортсменам юнацької секції спідвею подарували новенький мотоцикл. За збірну України виступали Олександр Локтаєв, Кирило Цуканов, Станіслав Мельничук, Андрій Кобрин та Володимир Тейгел. Ну, трудно сказати, які шанси. Спідвей – це дуже такий непредсказуємий вид спорту. Всі хлопці настроєні на боротьбу, на перемогу, звичайно. Ну, тому я думаю, що шанси більше, ніж 50% на перемогу. Олександр Локтаєв, який за три дні до гонки переміг у першому етапі особистого чемпіонату України, залишив позаду себе американця та словенця. А ось Кирило Цуканов поступився першим місцем у другому заїзді новій надії чеського спідвею – 16-річному Едуарду Крчмару. У третьому заїзді відбулося перше падіння у гонці. Словенець Ігор Радкович у другому віражі допустив падіння, через що з доріжкою ближче познайомився і єдиний рівнянин у складі нашої збірної – Станіслав Мельничук. Перезаїзд Стас виграв, проте, як виявилося пізніше, це була його єдина перемога того вечора. У п'ятому заїзді збірна України не дорахувалася трьох очок. Андрій Кобрин будь-що намагався втримати чеха Вацлава Мілліка. Проте з цим завданням не впорався, і після першої серії заїздів українці були попереду чехів 11-8. Ну, з моєї сторони я робив те, що міг, старався їхати. Трохи перше з настройками не попадали, там була одне таке падіння. Ну, з моєї вини треба було закрити дорогу Вацлаву Міліку, але я цього не зробив. Він поступив так же, заложив мене, просто так вийшло. Командам всі молодці, всі старалися, трошки не повезло з якимись там сходами, з якимись падіннями. Всі хлопці, ми показали, що ми справжня команда, що ми кожен одному допомагаємо. І думаю, що ми п'ятницю виправдаємо всі надії, виграємо чемпіонат. У другій серії заїздів чехи вже підлаштували техніку під доріжку Рівненського стадіону технічних видів спорту і почали чинити все більший опір українським гонщикам. Перемоги у чехів здобули Роман Чейка та Вацлав Мілік, а у господарів треку – Кобрин, Локтаєв та Тейгел, якому ціною неймовірних зусиль вдалося у запеклій боротьбі втримати за собою дворазового чемпіона світу у класі 250 кубиків Едуарда Крчмара. Серія закінчилася із рахунком 13-9 на користь українців, але вже наступні 5 заїздів змінили хід чесько-українського протистояння. Лише Локтаєв та Цуканов перемогли у своїх третіх виїздах на рівненську доріжку. Кобрин був другим. Мельничук привіз перший нуль, а Тейгел, який почав гонку з двох трійочок, зійшов зі старту 11-го заїзду. Я думаю, що це був просто не наш день. Це такі помилки були, що можна було їх якось збігти. Є ланцюг злетів, падіння ті непотрібні. Це просто, я вважаю, це був просто не наш день сьогодні. Ми втратили очки там, де ми їх не мали втрачати, де ми мали, наоборот, їх набирати. Це були такі заїзди, там, де по два, по три очка ми втрачали на рівному місці.
У 17-му заїзді ще 1-0 привіз Станіслав Мальничук. Надія рівненського спідвею намагався боротися за друге місце зі словенцем, але допустив помилку при проходженні віражу та відкотився на 4-те місце. Чергова втрата очок у заїзді з не досить сильним веверкою сталася у Володимира Тейгела, який до того ж поступився й американському гонщику Брайану Старксу. Зате 20-й заїзд став справжньою окрасою гонки, адже у ньому зустрілися двоє найсильніших представників конкуруючих збірних – Олександр Локтаєв та Вацлав Мілік. Перша доріжка та потужний старт нашого гонщика стали запорукою успіху у цьому заїзді. Безпомилкове проходження дистанцій по всій ширині треку вчергове порадували вболівальників Олександра та залишили ні з чим найкращого з чеських спортсменів. Самий сильний? Так, це був самий сильний спортсмен. І чеський. Что я могу об этом сказать? Ну, выиграл заезд и выиграл. Я не подходил к этому заезду так, что это Вацлав Мілік, он самый сильный, и я должен с ним выиграть. Я ехал свое, я ехал, показывал свою езду и старался. И все. Я выступил на полную свою силу. Больше я не мог привести, это я за себя сказал. А за ребят, что могу сказать, за нашу команду. Ну, некоторые ребята были не готовы, и не готовы не в том плане физически, а не готовы были технически. Поэтому мы старались, что-то думали, все бегали, что-то друг другу говорили, и вроде бы шло лучше. Перед заключною серією заїздів рахунок був 41-40 на користь української збірної. І кожен зі стартів міг вирішити долю єдиної путівки до півфіналу. Напруга наростала з кожною хвилиною. Чейка перемагає Кобрина і збірні зрівнюються 43-43. Локтаєв та Цуканов перемагають Кричмара та Веверку відповідно. І вже вперед на 2 очки вириваються українці. 24-й заїзд, який міг вже вирішити долю путівки, повторювали двічі. Спочатку американець допоміг впасти Станіславу Мельничуку. Поки Стас приходив до себе у закритому парку, Цуканов, Кобрин та Тейгел вийшли на доріжку, аби підготувати перше поле, з якого у останніх 2 заїздах мали стартувати наші гонщики. Зібраність української збірної у такий момент гонки залишила приємне враження. Я хочу сказати перш за все, що у нас в команді є дуже тепла, дуже хороша, дружня атмосфера. Один одному завжди поможуть, підскажуть. Це є дуже великий плюс. У перезаїзді Станіслав Мельничук 4 кола намагався обігнати словенського спортсмена, аби зменшити втрату очок до чехів. Проте зробити цього йому не вдалося. До того ж, після фінішу обидва гонщики допустили грізне падіння. На щастя, все закінчилося без наслідків для обох спортсменів. Рахунок перед заключним стартом дня був нічийним – 50-50. У найвідповідальнішому заїзді гонки від України мав їхати Володимир Тейгел, а від чехів – найсильніший їхній гонщик Вацлав Мілік. Володимир, стартуючи з першої доріжки, чудово зреагував на підняття стрічки і першим війшов у віраж. Проте чех, багато в чому завдяки своєму більшому досвіду, по зовнішній траєкторії обігнав всіх і стрімко поїхав по найважливіші цього вечора 3 пункти. Після гонки радості як гонщиків, так і тренерів збірної Чехії не було меж. Гонка пройшла добре. Я знаю, що ваша, що українська збірна юніорська дуже хороша. Бістрі гонщики тут. І Україна вдома. Це великий конкурент. Ну, у нас чуть щастя було, і наші гонщики так, як сказати, на одній уровні. І ошибки не роблять, і добре стартують. І це було найголовніше, що чому ми попали. Збірна України, поступившись лише 1 пунктом, не змогла пройти до наступного раунду змагань. Найкращими у складі нашої команди стали Олександр Локтаєв, який не програв жодного заїзду, та Кирило Цуканов, який набрав 13 пунктів. У складі ж чехів приємно здивував 16-річний Едуард Кричмар, який набрав 13 очок. А найкращим став Вацлав Мілік. Я дуже задоволений результатом нашої збірної, яка сьогодні виступила просто чудово. Своїм особистим результатом я також задоволений, не дивлячись на програш вашому найсильнішому гонщику. У Рівному мені дуже подобається. У вас хороша доріжка та прекрасна атмосфера на трибунах. А за ребят, що хотів сказати, я думаю, що після цієї гонки вони подумають багато, переосмислять, переділять багато речей в своїх мотоциклах. В моторах, і все буде гораздо по-другому, думаю, буде результат краще.
А у середу, 25 квітня, на Рівненському стадіоні технічних видів спорту відбулися дебютні змагання нового рівненського колективу «Мір». У гості до Рівного на товариську зустріч з місцевим клубом завітали спортсмени Тольяттинської «Мегалади», які в ці дні знаходяться на тренувальних зборах в Україні. Про перебіг протистояння з 12-разовими чемпіонами Росії – наш наступний сюжет. Квітня 2012 року. Товариська зустріч між клубами «Мір» Рівне та «Мегалада» Тольятті. Чи зможе новий рівненський колектив щось протиставити одному з найсильніших клубів Росії? Як і обіцяв керівник колективу Сергій Пелешок, в гості до Рівного на товариську зустріч завітав один із російських клубів, а саме Тольяттинська «Мегалада». У складах обох колективів стартували як вже досвідчені гонщики, так і необстріляна молодь. Після урочистого представлення спортсменів гонка розпочалася. У першому заїзді впевнену перемогу здобув мегаладівець Віталій Білоусов, а Ярослав Полюхович завдяки помилці Микити Федорова на другому колі посів друге місце. Другий заїзд. Огородник та Кондратюк не змогли впоратися із дуже швидким Олександром Максаковим. Причому Павло припустився невеличкої помилки при проходженні першого віражу, яка втім через товариський статус гонки не вплинула на результат. У третьому старті дня Володимир Омельян вже не вперше в цьому році довів, що він налаштований на серйозні результати. Володя із відривом переміг одного з найталановитіших російських гонщиків – Артема Водякова. Перемога у заїзді 4-2 і рахунок після першої серії нічийний – 9-9. Хороший мотоцикл, нова резина, от і результат. Проїхали там дві гонки вже, трохи тренувань проїхали. От і виходить, вроді би трошки. У першому віражі четвертого заїзду Віталій Білоусов та Олександр Максаков, не розібравшись між собою, зіткнулися. Проте це непорозуміння не завадило тольяттинцям подвійно перемогти пару Огородник Легецький та вивести свій клуб вперед у рахунку. До нетипової ситуації дійшло у шостому заїзді. Спочатку, після падіння, суддя виключив гонщика «Мегалади» Микиту Федорова. А в перезаїзді з дистанції зійшов Олег Безчаснов. І пара рівнян Полюхович-Кравчук перемогла із рахунком 5-0. Вперше у гонці клуб «Мір» вирвався вперед на одне очко. Тим часом сонячне небо затягнуло хмарами, і на доріжку мототреку почали падати перші краплі дощу, який поступово посилювався. У сьомому заїзді Володимир Омельян всі чотири кола чинив тиск на Сергія Агальцова. На останньому колі росіянин не витримав і допустив падіння, чим скористався також і Павло Кондратюк. Такий подарунок долі додав впевненості Павлу, і вже у наступному юніорському заїзді він без проблем зі старту розібрався із парою гостей Федоров Максак. «Мір» продовжував утримувати лідерство у гонці із перевагою в один пункт – 24 проти 23. Але все змінилося у заїзді номер 9. На третьому колі стався дефект мотоцикла у Володимира Омельяна, який віз за собою Віталія Білоусова. Ситуація закінчилася важким падінням, після якого Омельян на доріжці більше не з'являвся. У мене лопнула передня цепочка. Получилось падіння. Так трохи, рука побалює. Можна жити. І ще не такі травми були. Віталій же Білоусов вкотре продемонстрував силу свого характеру та справжні бійцівські якості. Відвідавши машину швидкої медичної допомоги, він у перезаїзді разом із Сергієм Караченцевим у чудовому стилі перемогли, і «Мегалада» знову вийшла вперед. Своїм лідерством гості не поступилися вже до самого кінця змагань. Ну, звісно, тренувань мало, погода не дозволяє, дощі йдуть. І сьогодні приїхали сюди потренуватися, поїздити. Звісно, обидно, что эти падения преследовали. Тем более падал не сам. Всегда кто-то то ли сшибал, то ли как-то получалось. Ну, ребята еще молодые, мало опыта. И у кого-то там порвалась цепь. В общем, главное, что цел остался. Ничего не сломал, самое главное. Потому что впереди ответственные соревнования, такие как чемпионат Европы командный в Червонограде. І їдемо на чемпіонат світу в Германію, 29-е. І треба підготуватися і там добре виступити. Я навіть не поїхав останній свій заїзд, тому що один мотоцикл повністю зламався, вся рама крива. А на запасному виїхав в перезаїзді, від'їздив. Зараз болить рука немного. Ну, думаю, встановлюсь к 27-му числу і все буде добре.
Невеличка курйозна ситуація сталася перед початком 12-го заїзду. На старт запізнилися обидва гонщики «Мегалади», за що й були справедливо виключені із заїзду головним суддею змагань Григорієм Олександровичем Хлиновським. Але так як гонка носила статус товариської і організатори головним чином проводили її, аби дати спортсменам змогу потренуватися, було вирішено в кінці кінців всіх допустити. Схід у своєму попередньому заїзді та на порозуміння перед 12-тим стартом тільки додали наснаги Артему Водякову, і він разом із іншим тольяттинським гонщиком Олегом Безчасновим перемогли із рахунком 5-1 пару Полюхович-Огородник і збільшили перевагу гостей до 11 очок. Изначально тренер сказал, то, что не торопитесь, там будут менять колесо. Я подъехал, мне судья говорит, исключить. Я говорю, как, мы же договорились там в закрытом парке. Нет, исключить. Я 3-4 раза проехал туда-обратно, потом оп, допустили нас всех. Получилось выиграть, все нормально. В нашем спорте нельзя сильно нервничать, иначе получаться не будет. Всем болельщикам привет. Публика хорошая, понравилось. Трек хороший. Все здесь хорошо. Удачи вам. Всем привет. Тим часом дощ посилився настільки, що організатори через важкі погодні умови та дбаючи про безпеку спортсменів, вирішили зупинити змагання після 13 заїздів. Ну, навіть гран-при в дощ йдуть, так не зупиняють гонку. Тим більше, що сильний, потужний клуб «Мегалада», наші хлопці теж професіонали вже, да? І фактично ми могли доїхати гонку і 14-15 заїзд, але знову ж таки, щоб не ризикувати, тому що початок сезону, прийняли рішення два тренери, так, Кургускін і Звєрєв прийняли таке рішення, ми з задоволенням повідомили головного суддю про їхнє рішення, і ми не сформували ці от заключні два заїзди на користь спортсменів для того, щоб, ну, знову ж таки, вболівальники ще побачать сильний, хороший спідвей, але ж життя і здоров'я наших спортсменів перше за все. Ближайша гонка – це презентація спідвейної команди «Мір» в форматі клубної гонки «Мір-1», «Мір-2», там, де свою майстерність покажуть саме рівняни, яких у мене сьогодні на роботі вже 15 чоловік. От, і я думаю, що знову ж таки, ця гонка буде не гірша, ніж з «Мегалади». Загальний рахунок матчу 46-31 на користь «Мегалади» з Тольятті. У складі тольяттинської «Мегалади» найкращим став Олександр Максаков, який зумів набрати 9 пунктів. Його підтримали Віталій Білоусов, Артем Водяков та Олег Безчаснов, які набрали по 8 очок. А у складі рівненського колективу найкращими стали Ярослав Полюхович та Павло Кондратюк, які здобули по 8 очок. У неділю на польських треках відбулися матчі третього туру польських ліг. Одним з найцікавіших був матч між фаворитами сезону – Унією Старнова на чолі з чемпіоном світу американцем Грегом Хенкоком та Волокняжем з Ченстохови, лідером якого ось вже другий рік є росіянин Григорій Лагута. Ченстохова приїхала до Тарнова перемагати. Проте зробити це у матчі з фаворитами ліги було непросто. Матч розпочинали юніори обох клубів. Проте клуб з Тарнова одразу не дорахувався своїх очок. Каспер Гомульський не зміг війти в перший віраж та допустив падіння. Без свого напарника чемпіон світу серед юніорів Мацей Яновський не зміг впоратися з перспективним Артуром Чаєю, а дебютант Влукняжа Хуберт Ленговік більшу частину останнього кола мусив бігти по свій перший в кар'єрі пункт в екстралізі. Другий заїзд – перемога Хенкока і нічия в гонці. У третьому заїзді пара Унії Вацулік-Мацен подвійно перемогла лідера Влукняжа Григорія Лагуту, який нічого не зміг вдіяти. Наступний заїзд знову без проблем виграла пара тарнувян. Колоджий та Яновський не залишили жодних шансів Даніелю Нермарку. Здавалося, що Кріс Харріс зможе у п'ятому заїзді нав'язати боротьбу господарям треку. Проте англієць свій шанс не використав. Атака британця не вдалася, і його ледь не обігнав Мирослав Яблонський. Рахунок став 21-9 на користь Унії. Шостий заїзд обіцяв подарувати велику кількість емоцій, адже у ньому стартували Януш Колоджий та Григорій Лагута. Проте Лагута разом із Гжегожем Зинготою вже зі старту залишили позаду себе одного з лідерів Тарнова. А на фініші Януш вперше в цьому році був четвертим. Драматичний момент стався перед стартом сьомого заїзду із Грегом Хенкоком. За 10 секунд до початку заїзду здефектував мотоцикл американця. Самотній Якуб Ямрох, який вперше в цьому році отримав шанс виступу у складі «Ла
Настя Вокстарнова зумів перемогти сильних Нермарка та Чаю. Друга дуель між Лагутою та Колоджеєм знову завершилася перемогою росіянина. Причому вивізши на виході з віражу поляка, Григорій зробив місце для атаки Крісу Харрісу. Проте англієць скористатися подарунком не зміг. До того ж на останньому колі поступився ще й Яновському. У 9-му заїзді Григорій Лагута вперше та востаннє в гонці фінішував четвертим, а Грег Хенкок реабілітувався за свій схід та переміг. Традиційно в цій гонці пара Мадсен-Вацулік перемогла подвійно – 3 старти, 3 перемоги із рахунком 5-1. Лагута разом із Зенготою знову ж таки впоралися з Колоджеєм у заїзді номер 11. Лише завдяки хорошому виступу цієї пари в Лукняжа матч не перетворився на погром гостей. Дуже емоційним вийшов старт 12-го заїзду. Юніор Ченстихови Артур Чая ідеально стартував, не знітився та закрив на вході у перший віраж Леона Мадсена. Це дало змогу Харрісу по широкій траєкторії вирватися на перше місце. Друга поспіль подвійна перемога гостей відновила інтригу в матчі. Перед 13-м заїздом тренери в Лукняжа вирішили не використовувати тактичну заміну замість слабкого в цей день Даніеля Нермарка. Як виявилося, це стало помилкою. Швед приїхав на фініш третім, і перемога унії стала фактом. Матч закінчився із рахунком 50-40 на користь господарів треку. Найкращими у складі унії стали Леон Мадсен та Мартін Вацулік, які набрали по 11 очок. А у складі в Лукняжа з Ченстохови знову найкращим став Григорій Лагута, який набрав 11 очок. А центральним матчем третього туру польської екстраліги став поєдинок між Торонським Унібаксом та Фалубазом із Зеленої Гури. Найвдаліший виступ у складі «Зелено-Гужан» занотував Олександр Локтаєв. Детальніше у нашому огляді. Центральним матчем третього туру екстраліги став поєдинок між «Унібаксом» з Торуні та «Фалубазом» із «Зеленої Гури». У складах обох клубів сталися зміни порівняно із попередніми матчами. До сімки чемпіонів Польщі повернувся Руни Холта, який у минулому сезоні виступав саме у колективі з Торуня. Зі складу натомість вилетів Кшиштоф Яблонський. Завдяки чудовому попередньому матчу виступив у цій гонці і Олександр Локтаєв. У складі ж «Унібаксу» вперше з 2009 року стартував вихованець клубу, чемпіон світу серед юніорів 2006 року Кароль Зомбік. Патрік Дудик вже зі старту досить легко розібрався у юніорському заїзді із братами Пульчинськими. Кріс Холдер переміг у другому заїзді, знову ж таки вийшовши у лідери зі старту. Олександр Локтаєв, який стартував у цій гонці в парі з Андреасом Йонсеном, не зміг нав'язати боротьбу актуальному чемпіону світу серед юніорів Дарсі Ворду, який фінішував третім. У третьому заїзді Руне Холта дістав вже другу порцію свисту на свою адресу зі сторони торонських болівальників, фінішуючи другим за своїм партнером Йонасом Давідсоном. У четвертому заїзді Еміль Пульчинський створив першу невеличку сенсацію в гонці, залишивши позаду себе Пьотра Протасєвича. Не досить вдалий початок сезону для Пепе продовжується. Чудову парну їзду продемонстрували у п'ятому заїзді дня Локтаєв та Йонсон. Олександр на старті вивіз Адріана Медзінського, доїхав до Йонсона і разом з віце-чемпіоном світу не залишив абсолютно жодних шансів торонським вихованцям. У шостому старті дня Руни Холта довів, що його минулорічні провальні виступи на Торонській мотоарені були випадком. Норвег з польським паспортом, прекрасно розігравши перший віраж, безапеляційно переміг. Друга несподіванка у гонці сталася у сьомому заїзді, в якому найкраща пара торунян Холдер-Уарт подвійно програли Протасєвічу з Дудиком. Таким чином гонщики із Мишкою Мікі на пластроні вийшли вперед, лідируючи із рахунком 25-17. У восьмому заїзді Йонсон з Локтаєвим знову перемогли подвійно, залишивши позаду себе одного з найкращих гонщиків ліги Райана Салівана. Чергова перемога Холти у восьмому заїзді дозволила зберегти перевагу у 12 очок для Зеленої Гури. Найгрізніше падіння не тільки матчу, а й всього туру сталося у 10-му заїзді. Пьотра Протасєвича потягнуло на виході із другого віражу. Це призвело до зіткнення із Крісом Холдером. Проте, хоча австралієць злетів у повітря і падіння виглядало досить грізно, повертався він до закритого парку із усмішкою на обличчі. Він же переміг і у перезаїзді. Проте в інтерв'ю іронічно висловив подяку Протасєвичу. У 11-му заїзді Олександр Локтаєв втер носа австралійцям – Салівану та Уарду. А перший невдалий заїзд провів Патрік Дудик, фінішуючи останнім. У 13-му заїзді, не дивлячись на перемогу Салівана, Фалубас вже міг тішитися з перемоги у матчі. Холта та Протасєвич, здобувши на двох 3 пункти, принесли перші очки для чемпіонів до турнірної таблиці. А у 14-му заїзді Локтаєв записав до свого активу ще одне очко і з 9 пунктами став одним з найкращих у складі актуальних чемпіонів Польщі. А ось як вітають Олександра зеленогурські вболівальники.
першій лізі відбулися лише два поєдинки. Островія Остру перемогла на своєму треці Ожел з Лодзі із рахунком 53-36. У складі Острові дебютував росіянин Денис Гізатулін, який і став найкращим, набравши 14 очок. А у іншому матчі, який було розіграно на треці у Гнєзно, ледь не сталася сенсація. Фаворити ліги «Старт» лише 4 пунктами зуміли перемогти КМЖ з Любліна. Найкращим у складі Гнєзно став гран-прист Антоніо Ліндберг, який набрав 11 очок. А у команді з Любліна найкращим став добре відомий рівнянам Даніель Єлінєвський. Натомість у третьому турі другої польської ліги було розіграно 7 матчі. Команда з Кросно поступилася на своєму треці гостям з Равіча. У складі Колеяжа найкращими стали Пьотер Дим – 13 очок та Славомір Муселяк – 9 пунктів. Росіянин Віктор Голубовський зумів набрати 5 очок у 4 заїздах, причому в 2 з них він був виключений. Ванда з Кракова Кирила Цуканова зуміла перемогти Колеяж Зополя – 47-42. Український гонщик у 5 стартах здобув 3 пункти, а найкращим у складі переможців став угорець Йожеф Табака з 14 очками. Екс-каскадівець Станіслав Бужа, перемігши у 3 заїздах, здобув 10 очок. У останньому матчі другої ліги Вікторія Піла на виїзді поступилася Рову з Рибника. Не допомогли Пілі і 14 пунктів найкращого гонщика Маріоша Пушаковські. Добре знайомі рівнянам Пьотер Свіст та Маріуш Франку набрали 8 та 5 очок відповідно. У складі Рибника найсильнішим був Роман Хромік із 13 очками. Хороші виступи занотували Патрік Павлящик та росіянин Олексій Харченко, які зуміли набрати по 8 очок.